Вбрала відповідний патріотичний лук і з самого ранку відправилася на фотосесію. Ужгород Марія Рущак вже 10 років поспіль не пропускає нагоди сфотографуватися на синьо-жовтому тлі. Відвідини волонтерської акції «Фотопатріота» вже стало для неї традицією. Ми щороку в цій компанії, чи трошечки в інакшій, приходимо сюди на «Фотопатріота» і можемо спостерігати, як з року в рік ми стаємо ще кращими і кращими, як ростуть діти, як ми ростемо. Дуже приємно дивитися згадки з тогорічних чи позаторічних фото. Волонтери Ужгорода постійно вигадують різноманітні цікаві акції для збору коштів. Акція «Фотопатріота» вже одна з небагатьох, що проводять щорічно з нагоди Дня прапора та Незалежності України. Фотографи на локації працюють безкоштовно, змінюючи щогодини. Сергій Денисенко – відомий в Ужгороді фотограф. Один із організаторів акції ще не пропустив жодної патріотичної фотосесії. Проект насправді цікавий, проект не дуже важкий в реалізації, і проект корисний, тому ми дійсно якби розуміємо, що потреби нікуди не зникають, війна триває, рух підтримки закарпатських військових працює, збирає кошти для різних запитів, і ми, звичайно, що робимо такі акції, і будемо робити, ну, напевно, незважаючи на те, що навіть коли закінчиться війна, завжди знайдеться, куди спрямувати ці благодійні кошти. Юлія Ковальова теж вдома має колекцію фото на синьо-жовтому тлі. Та сьогодні сюди прийшла не в ролі моделі, а фотографа. Для дівчини це перший досвід роботи фотографом на відомій локації. Навіть є фотографія з батьками та сестричкою, коли я була зовсім маленька, ще 10 років тому, коли розпочався проект. Я фотографую вже рік, але ще навчаюся. Коли є можливість, я стараюсь фотографувати людей, природу, все, що мене надихає. Проект мені дуже подобається, тому що фотографувати людей, емоції людей і потім бачити ці фотографії. Волонтери постійно осучаснюють полотно для фото. Для любителів сфотографуватися мають відповідні атрибути для фото. Цього року поряд з синьо-жовтим фото розгорнули ще одну цікаву локацію. Зараз у нас Буковинський старовинний килим, Кролівецький рушник, старовинна прялка, сторічні вишиті сорочки, спіднички. Люди можуть доторкнутися до нашої історії, відчути, як відчували себе дівчата, які ходили в такому красивому одязі. Бажаючих сфотографуватися вистачає, плата за бажанням. Всі кошти – благодійні пожертви на підтримку Збройних сил України. Щороку на акції збирають кругленьку суму на потреби військових. А у Ужгородці щороку з нетерпінням чекають акції. Ми хочемо допомогти нашим Збройним силам, так, Анечка? Тому ми хочемо задонатити, фотографуємося, щоб наші хлопці чим скоріше поверталися здорові додому з перемогою. Всі учасники акції сподіваються, що зможуть зібрати гідну суму на потреби військових. Вірять, що вже найближчим часом святкуватимуть День світлої перемоги України.